Авіапарк українських рятувальників поповнив іще один французький вертоліт «Супер Пума». До кінця року підрозділи МВС отримують іще три такі машини. Зручність та безпечність гелікоптера перевірила і наша знімальна група. Ще кілька днів тому на заводі Airbus Helicopters і ось, пролетівши кілька країн, ваговик «Супер Пума» сідає на базі аеродрому наших рятувальників у Ніжині. За штурвалом командир, який один із перших пройшов навчання у Маріньяні на базі пілотів. І це вже друга залізна пташка, яку він пілотує з Франції до України. Погода була ідеальна. Це вже четверте повітряне судно виробництва Airbus в авіапарку МВС. Антон Михайлюк вже встиг перевірити H-225 під час бойового вильоту. У травні, коли на Прикарпатті повінь затопила десятки сіл, більш як 300 житлових будинків опинилися у воді. Ми взяли велику кількість мобільної оперативної групи, більш ніж 10 чоловік. А, наприклад, на маленькому єврокоптері вони всі не помістилися. Ми заправили повністю, і ми могли виконувати польоти більш ніж 3 години з такою кількістю людей. Гелікоптери залучалися для доставки оперативних груп в зону стихійного лиха в Івано-Франківську, Чернівецьку, Львівську області, а також декілька разів працювали на території ООС. За французько-українською угодою, підписаною минулого літа, підрозділи МВС отримують 55 гелікоптерів. Це і «Суперпуми», і H-145, і H-125. Основну частину «Суперпум» передають у ДСНС. Ще до кінця цього року в небі України можна буде побачити вже 7 таких машин. Готовність перевиконати план постачання днями підтвердив топ-менеджмент «Аербасу». Два гелікоптери H-125 цьогоріч отримає льотний коледж у Кременчузі. Головне завдання для нас не тільки отримання нової техніки, але й ще якісна підготовка і перепідготовка нашого льотного складу. І саме для цих цілей якісно підходять H-125, на яких будуть здобувати навички. То зараз це вже будуть практичні нальоти. Більше 170 годин практичних нальотів буде у кожного нашого випускника. Перепідготовку проводять і на Ніжинській базі. Ми зараз самі вже особисто тут на базі спеціального цільного загону готуємо других пілотів. На сьогоднішній день 6 чоловік у нас вже других пілотів перенавчилось. До кінця року мінімум 8 повноцінних екіпажів у спеціальному авіаційному загоні буде. Вдосконалювати ж свою майстерність пілотування у надскладних умовах рятувальники будуть на симуляторі «Аербасу». Навчатимуть не лише пілотів, а й технічний персонал, аби українці на місці у вітчизняних сервісних центрах самі могли ремонтувати аербасівські гелікоптери і не лише власні. Якщо будуть звертатися інші власники такої техніки на комерційних основах, вони будуть обслуговуватись тут. І це знову ж таки це сплачені податки, робочі місця. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов із Чернігівської області. Подробиці телеканал «Інтер».